Значит, в цю п'ятницю Кабінет міністрів України буде робити публічний звіт про свою діяльність на публічному засіданні уряду України. Мною як прем'єром були проведені колегії у всіх міністерствах протягом останніх 3 місяців, були поставлені завдання, і кожен профільний міністр буде звітувати перед країною про те, які завдання виконані, які не виконані. Так само ми будемо мати зустріч з парламентською коаліцією. Я взагалі пропоную, щоб це були збори народних депутатів від парламентської коаліції, і щоб уряд зустрівся разом з парламентською коаліцією, і був відкритий і прозорий діалог про те, які напрацювання вже є, що зроблено, що реформовано, що нам треба як допомога від українського парламенту і який далі план змін в країні.